Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу UA Донбас, а також слухачі українського радіо Пульс. Мене звуть Максим Бондарєв. Це проект «Тема дня». Працюємо в прямому ефірі 050 210 08 98, номер нашої студії. Сурдопереклад сьогоднішньої передачі здійснює Наталія Маленка. Валентина Бучок, жінка, яка рік провела в полоні бойовиків так званої ДНР, підірвалась на розтяжці у своєму подвір'ї. Зараз вона знаходиться у лікарні, хірурги витягли з її тіла близько 30 осколків. Її стан середньої важкості. Поліція попередньо кваліфікувала подію як замах на умисне вбивство, однак громадські активісти Донецької області вимагають, аби справу кваліфікували як тероризм, повідомляють журналісти Суспільного. Які мотиви замаху на вбивство Валентини Бучок та як захистити звільнених з полону бойовиків, поговоримо сьогодні у нашому ефірі разом з гостями цієї студії. Ними сьогодні стануть Євген Шаповалов, голова Донецького обласного товариства імені Олекси Тихого. Також до розмови приєднається Максим Потапчук, голова громадської організації «Лібері Лібератті». До розмови також приєднається Ольга Решетилова, менеджерка проєкту УГСПЛ на підтримку та захист громадянського суспільства в Україні, і Олександра Матвійчук, керівниця Центру громадянських свобод. Давайте на початку подивимось сюжет, у якому моя колега Анастасія Голосюк розповіла про стан Валентини Бучок і можливі мотиви замаху на неї. Перебинтовані ноги, руки та щелепа, не встає з ліжка. В такому стані Валентина третій день. Сьогодні, каже жінка, почувається краще. Лучше, ніж було вчора. От, ну, так. Я благодарна, мабуть, судьбі, що так вийшло, що могло б бути і хуже в цій ситуації. Осколочне ранення, без проникаючого. М'які ткані, тільки пострадали, шову много. Наразі жінка перебуває в хірургічному відділенні Костянтинівської лікарні. Валентина згадує той день, коли стався вибух. Я там дуже сильно кричала, тому що голова моя гуділа так, я думала, у мене просто розрив мозга буде. От. І я нічого не слышала. Потім я там качалась, і кое-как я встала і зайшла в дом, і почала набирати. Брата набрала. Швидку та поліцейських тоді викликав сусід, каже жінка. Першу допомогу надали лікарі на місці, потім забрали її до травматології. Там прооперували. Підозри у мене як мінімум дві. Це привіт з ДНР, тому що розумію, де живу. Кожен другий Константиновець знаходиться в ДНР. Вот. І второе, все-таки, ну, суди теж дають о себе знати. І те, що я відкрито розказую, те, що зі мною відбувало, і не тільки зі мною, в плену ДНР, ну, многих це роздражає. Нагадаю, минулоріч у жовтні на подвір'я Валентини Бучок підкинули гранату. До цього вбили її кота та підпалили оселю. Поліція в Константинівці виконує роль статиста. Скільки там моїх заявлень лежить? Як мінімум три, а то, може, навіть чотири. Поджог, граната. Ну, от він результат. Наразі справу про замах на вбивство колишньої полоненої розслідують детективи Головного управління Нацполіції України. Члени всеукраїнських громадських організацій з цим не згодні. Звернулися до Генпрокуратури, СБУ та МВС. Вимагають об'єднати всі справи Бучок та відкрити ще одну кримінальну справу за статтею «Терористичний акт». Щоб справу перекваліфікували у тому сенсі, що це замах на вбивство, але методом терористичного акту. Ми будемо збирати по п'ятницю, по 26 червня. А потім 26 червня ввечері наші юристи все це зберуть, згрупують, приведуть у той формат, що треба, з підписами, як положено, і відправлять на адресу сайтів Генпрокуратури, СБУ. За тиждень Валентину мають виписати. Де буде жити, ще не знає. Знайомі та волонтери запропонували орендувати квартиру. Про мотиви замаху на Валентину Бучок, її діяльність і
вимогу перекваліфікувати справу, поговоримо з Євгеном Шаповаловим, головою Донецького обласного товариства імені Олекси Тихого, та Максимом Потапчуком, головою громадської організації «Лібері Лібераті». Пане Євгене, пане Максиме, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Євгене, в мене до вас перше запитання. Мої колеги поспілкувались сьогодні з Валентиною, і вона назвала декілька версій, чому стався цей замах на вбивство. Зокрема, вона говорить про те, що це був привіт з ДНР, або це було пов'язано з тим, що зараз не тривають судові справи з її колишніми роботодавцями. На ваш погляд, який мотив замаху на неї? Я вважаю, що, скоріш за все, це, як вона сказала, привіт із ДНР. Чому? Тому що, ви ж знаєте, на Донбасі тут комунікація звільнених територій і окупованих дуже велика. І всі тут спілкуються з тими територіями, з цими. А там, на окупованих територіях, діє, повністю діє ФСБ, спецслужби Росії. Ось. І ось Валентина, будучи в полоні, бачила все, що там робиться. І вона це все відкрито розповідає. Ми з товариством з нею були на презентаціях нашого альманаху, з дітьми зустрічалися в школах, в бібліотеках, в музеях. І вона все це відкрито розповідала, що там її допитували російські фахівці російські, там вона охороняли її російські охоронці, де вона була в ізоляції. Тобто присутність Росії там. І це дуже невигідно. І ось вони, я вважаю, що саме це головне. Пане Максиме, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чому саме на Валентину здійснено замах на вбивство? Адже протягом останніх обмінів було звільнено відносно велику кількість людей, і вони живуть в різних містах, в тому числі. Чому саме Валентина? Як вважаєте, пане Максиме? Добрий день. Алло, алло. Чудно? Добрий день, добрий вечір, та чуємо вас. Чудово, чудово. По-перше, пані Валентина майже нон-стоп читає лекції в університетах, в школах, в громадських просторах. Її постійно запрошує громада на заходи, щоб вона розповіла саме про присутність росіян у Донецьку, військових і спецпризначенців, і інших, скажімо, російських спецслужб. Вона була живим, є живим свідком, її допитували росіяни, вона спілкувалася з російськими військовими, її катували російські військові. І саме її громадська позиція заважає саме так званій окупаційній владі російській, тобто заважає російським військовим спецслужбам вести свою, скажімо, політику, проводити подальшу, скажімо, інформаційну окупацію України, інформаційну окупацію Сходу і окупованих територій, і наших вільних українських територій. І саме за це, я вважаю, це навіть не помста. Я не хочу стверджувати, що це помста. Це спецоперація по знищенню Бущок, тому що вже було три епізоди. Пане Максиме, я от відразу якраз хотів вас про це спитати. Пане Максиме, дійсно є три епізоди, про них розповідала сама Валентина. Нашим журналістам також вона розповідала, що підпалювали її будинок, вбили її кота. І в цьому вона вбачає тиск на неї, зокрема. Як поліція розслідує ці справи, які були заведені трохи раніше? Ну, знаєте, про кота ми вже не згадуємо, і про те, що її там всілякі робили різні дрібні залякування. Саме головне, що їй підпалили будинок, вона могла згоріти. Це перший епізод. Другий епізод минулого року. Її чоловік на своєму подвір'ї, тобто де живе пані Валентина, косив траву. І коса, тобто заліза,
метнулися гранати, розтяжки. Чоловік побачив, що розтяжка, він не фахівець, він зараз вже військовий, він вже військовий, він дуже в ЗСУ, в Маріуполі. От, але він чарівно розуміється зараз на подібних вибухових пристроях. Тобто розтяжка була фахова, скажімо, тобто подвір'я було заміновано. Була замінована хвіртка. Тобто хвіртка – це українською двері в подвір'я. Тоді приїхала поліція і, як стверджує пані Валентина, поки було опитування свідків, частина речдоказів зникла. Експертиза є, експертиза говорить, що це муляж. Тобто граната бойова, уявіть собі. І, ну, є підозра, що просто начиння гранати запав, пропав, зник. То пані Валентина стверджує, що були ще запчастини в цій гранаті. І поки вони ходили, опитували сусідів з поліцією, частина вибухового пристрою зникла. Це зі слів пані Валентини, я з нею спілкуюся, от нещодавно тільки спілкувалися. І третій замах, це вже от днями був замах, граната вибухнула. І... Пане Максиме, давайте тут спробуємо підсумувати по попередньому замаху. Чи щось вдалося встановити правоохоронцям по тому випадку, який ви розповіли, що чоловік її знайшов гранату у подвір'ї? Зі слів пані Валентини, досі їй ніякої інформації не надали. Тобто її постійно, скажімо, її маніпулюють, постійно її переадресують по кабінетах. Жодної інформації вона не отримала досі. Вас, пане Максиме, почули вас. Дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру. Максим Потапчук, голова громадської організації «Лібери Лібератів», був з нами на зв'язку. Я хочу додати, що ми також сьогодні звертались в Головне управління Національної поліції в Донецькій області, в прес-службу їхню, аби отримати коментар і дізнатися, як попередні справи розслідувала поліція. Поки що відповіді ми не отримали. Пане Євгене, до вас також запитання. Скажіть, будь ласка, от ви розповідали моїм колегам про те, що справу необхідно перекваліфікувати на терористичний акт. Чому так вважаєте? Ну, ми консультувалися з юристами, і вони сказали, якщо тут задіяна бойова граната, а чоловік Валентини, він був в АТО, він знає, що це таке зеленого кольору граната РДГ. Тобто, згідно з законодавством українським, це кваліфікується як замах на вбивство шляхом терористичного акту. Ми більш нічого нам не треба. Звернулись до правоохоронців з вимогою, аби справу перекваліфікували? Так, ми правоохоронцям. Ви знаєте, я вам скажу про правоохоронців. Вчора ми були у Валентини, з утра, ну, провідували її, і прийшов правоохоронець, молодий хлопець з поліції, з Костянтинівської, і каже, дайте мені телефон, мені треба там все переписати. Вона каже, та вчора ж його ваші ж у мене забрали. Він, як забрали, хто забрав? Вона каже, я откуда знаю, я після операції, він прийшов до мене, поліцейський, показав посвідчення, забрав телефон. І він півгодини, поки ми там з нею спілкувалися, дзвонив, виясняв, де телефон її. Оце наша поліція, вони ж права рука не знає, що діє ліва. Чи вдалося знайти телефон, скажіть, будь ласка? В кінці концов, знайшли, звісно, ну знайшли. Ну ви бачите, оце з таких дрібниць складається робота нашої поліції. Може, десь вона й добре робить. Ну, наскільки я знаю, от місто Костянтинівку, та взагалі по Донецькій області, поліція не дуже добре робить. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, на ваш погляд, що робити Валентині далі? Чи важливо, вам відомо вже про її плани? Можливо, вона планує переїхати з Донецької області? Чи все ж таки планує залишитись у своєму селищі? Наскільки я знаю, Валентина, мені сказали, а що я повинна кудись переїжджати? Нікуди переїжджати я не збираюся. І коли ми з нею розмовляли, там же у неї два осколка попало в щелепу і витаскувала. Я кажу, Валя, а зуби не пострадали? Вона, ні, нормально, загризу любого. Молодець, вона боєць, Валентина.
вона пройшла такий, таку школу у цій в ізоляції, в СІЗО. Ви знаєте, їй дали 18 років. Суддя з української ліцензії на території ДНР дала їй 18 років по карному кодексу України за зраду. От ви уявляєте, що це таке? Оце треба, я не знаю, я оце розказував представникам поліції, вони самі так дивляться на мене, як це так може бути? Так ви ж повинні це знати, що робиться в ДНР, що робиться там. Ви повинні щось розслідувати. Вас дякуємо, пане Євгене, за те, що приєднався до нашої розмови. Євген Шаповалов, голова Донецького обласного товариства імені Олекса Тихого, був з нами на зв'язку. А ми продовжимо наш ефір 050-210-08-98. Це номер нашої студії. Якщо вам є що сказати, то дзвоніть за цим номером 050-210-08-98. Свої новини можете писати нам на фейсбук-сторінку телеканал UA Донбас. На них також будемо реагувати. Сьогодні ми говоримо про мотиви замаху на вбивство Валентини Бучок. Нагадаю, жінка, яка провела рік в полоні бойовиків так званої ДНР, 20 червня підірвалась на розтяжці у будинку у власному подвір'ї, точніше. Наразі вона знаходиться у лікарні. За інформацією моїх колег, хірурги витягли з її тіла близько 30 осколків. Далі будемо говорити з Ольгою Решетиловою, поговоримо з нею про юридичну підтримку Валентини Бучок та захист звільнених із полону бойовиків. Ольга Решетилова, менеджерка проєкту УГСПЛ на підтримку та захист громадянського суспільства, приєднується до нашої розмови. Пані Ольго, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Ольго, попередньо у телефонній розмові ви розповіли мені, що з Валентиною працюють юристи УГСПЛ. Розкажіть нам, будь ласка, в яких саме питаннях їй надаватиметься юридичний супровід? Ну, найперше, це, звичайно, первинна юридична підтримка, і ми будемо розглядати цю справу, якщо ця справа буде визнана в УГСПЛ як стратегічна, а швидше за все це так і буде, то, звичайно, ми будемо і готувати звернення до Європейського суду з прав людини. І це, звичайно, треба консультуватися з юристом, але те, що я вже бачу, це, звичайно, неефективне розслідування перших двох нападів на неї, не надання їй заходів безпеки, не забезпечення державою її, власне, безпеки. Скажіть, будь ласка, пані Ольго, чи можна цей випадок вважати прецедентом, коли на людину, звільнену з полону бойовиків, вчиняють якийсь замах? Я би не казала, можливо, про прецедент, тому що різні переслідування в різних проявах були і раніше, але, власне, це, я би краще сказала, що це дуже передбачувана історія, на превеликий жаль, тому що жодним чином у нас не передбачено забезпечення заходів безпеки для цих людей, жодним чином і не ведеться інформаційна якась кампанія по примиренню, так? І щоразу, я навіть перед останнім звільненням великим, яке сталося в грудні 2019 року, я навіть писала у себе на сторінці Facebook, що я боюся за безпеку цих людей і боюся самосудів з обох сторін, тому що багато злочинців, яким так і не були винесені вироки, тобто жертви не отримали сатисфакції, вони були передані на ту сторону. І багато людей, які мають дуже багато інформації про те, що відбувається на окупованих територіях, опинилися на підконтрольній території і дають свідчення правоохоронним органам. І, власне, питання безпеки цих людей має бути покладено на державу, звичайно. Але, на превеликий жаль, у нас держава не має відповідного досвіду, хоча за 6 років вже мав би він сформуватися, так? Але вона не забезпечує безпеку цих людей. Навіть вже після того, як на них трапляються напади, як сталося з пані Валентиною. На ваш погляд, чи потрібно вводити у законодавство якусь норму, яка би, наприклад, давала б людині можливість залишитися в тіні, залишитися анонімною під час обміну? Насправді нічого нового тут вигадувати не потрібно. Ці норми є в Кримінальному процесуальному кодексі. Це і захист свідків, норма по захисту свідків, це і надання заходів безпеки
у рамках кримінальних проваджень, де вони визнані потерпілими, а вони всі визнані потерпілими, як ті, які постраждали від воєнних злочинів на Донбасі, і вони всі проходять по відповідним кримінальним провадженням. І в рамках цих кримінальних проваджень Служба безпеки України або інший орган, який розслідує ці злочини проти них, можуть надавати їм заходи безпеки. Мені би дуже хотілося, щоб це було зроблено за замовчуванням. На превеликий жаль, цього не відбувається. Ну, тому я думаю, що ми, як правозахисна організація, будемо добиватися через адвокатів. Подякували вам, пані Ольго, за те, що приєдналися до нашого ефіру. Ольга Решетилова, координаторка, менеджерка проєкту ГСПЛ на підтримку та захист громадянського суспільства в Україні, була з нами на зв'язку, а ми продовжуємо нашу розмову і її продовжимо з Олександрою Матвійчук, керівницею Центру громадянських свобод. З нею також будемо говорити про захист людей, яких звільнили з полону бойовиків так званої ЛДНР. Будемо говорити також про те, чим же обласна, державна або місцева влада може допомогти цим людям і, зокрема, конкретніше буде будемо обговорювати наш випадок. Олександра Матвійчук, керівниця Центру громадянських свобод, приєднується до нашого ефіру. Пані Олександро, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Олександро, за словами керівника Східноукраїнського центру громадських ініціатив Володимира Щербаченка, перепрошую, екс-полонені так званої ДНР погрожували ще в полоні і від неї вимагали мовчати. Зараз Валентина Бучок знаходиться у лікарні через вибух гранати на її подвір'я. Те, що зараз вона дає свідчення, так от вже, можна так сказати, в мирному житті, чи може це бути, на ваш погляд, підставою замаху на неї? Ну, мені складно сказати, навіть у цій справі розглядається кілька версій. Я знаю про також про те, що сама Валентина не виключає, що ці напади могли бути пов'язані із її судами проти ДТЕКу, де вона раніше працювала. Вона один суд виграла і зараз подавала інший позов про стягнення моральної шкоди. Тому тут треба, звичайно, розбиратися органам слідства і визначати, що насправді відбулося і хто за цим стоїть. Скажіть, будь ласка, пані Олександро, Валентина боїться повертатись додому, пише Депо Донбас видання. Що центральна влада, обласна, місцева може запропонувати таким людям, як Валентина, які б, наприклад, повернулись з полону бойовиків і от опинились в такій ситуації? Насправді мало що може запропонувати, хоча мала би, на жаль, тому що у нас на шостому році війни немає визначеної політики до такого роду людей. Не ухвалений закон про статус полонених, да, і відповідно цілий ряд тих пільг і тих гарантій, які держава мала би людям, які вийшли з полону, надавати. У нас зараз все це в ручному режимі. Якщо обміни проходять гучно і людей зустрічає сам Зеленський, президент України, то тоді у них є шанси, що принаймні на перших початках про них будуть дбати, їх повезуть в Феофанію. Але паралельно ми бачимо, коли звільняються люди, які невідомі пресі і суспільству, у них нічого такого і близько немає. Громадські активісти з Донецької області не тільки, вони об'єднали свої зусилля і вимагають від правоохоронців перекваліфікувати справу в терористичний акт. Зараз справа, за повідомленням поліції, кваліфікується як замах на умисне вбивство. На ваш погляд, чи потрібно перекваліфіковувати справу? Мені складно сказати, напевно, ці активісти щось знають, чому вони вважають таку кваліфікацію потрібною. От тому я би зараз утрималася від коментування, допоки не отримую більше детальної інформації і принаймні не ознайомлюся з матеріалами цієї справи. Наостанок до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати цей випадок таким прецедентом нападу на людей, які звільнені з полону бойовиків? Це буде, відповідь на це питання буде залежати з мотивом, від мотиву, з яким був здійснений напад. Але про що він точно говорить, що люди, які живуть на підконтрольній Україні території Донбасу, вони знаходяться в небезпеці. Оцей випадок яскраво це ілюструє.
Подякували вам, пані Олександро, за те, що приєдналась до нашого ефіру. Олександра Матвійчук, керівниця Центру громадянських свобод, була з нами на зв'язку. Ми сьогодні обговорювали те, що Валентина Бучок, жінка, яка рік перебувала в полоні бойовиків так званої ДНР, підірвалась на розтяжці у подвір'ї власного будинку. За її словами, вона розглядає дві версії того, чому так сталося. Моїй колезі Анастасії Голосюк, вона розповіла, що мотивом може бути так званий привіт із так званої Донецької Народної Республіки, адже Валентина перебувала там і бачила те, що відбувається у катівнях так званої ДНР, або це може бути привіт від тих людей, з ким вона зараз судиться і намагається отримати моральну компенсацію від її колишніх роботодавців. Ми будемо й далі стежити за цією темою. Мене звуть Максим Бондарєв. Разом зі мною працювала сурдоперекладачка Наталія Маленка. Побачимось завтра о 19:20 в прямому ефірі передача «Тема дня». До зустрічі. Любіть людей та думайте головою.